Але можемо і трішки, знаєте, компенсувати цей розпач тим, що і в Росії неспокійно, зокрема в Москві, у власній автівці підірвали одного із посіпак Кремля, заступника начальника Центру супутникового зв'язку Збройних сил Російської Федерації Андрія Торгашова. За даними російських так званих ЗМІ, йому відірвало ноги, вибуховий пристрій спрацював, коли Торгашов разом із дружиною сідали в машину, жінка також поранена. Слідчий комітет Російської Федерації відкрив кримінальне провадження за фактом цього вибуху.